¿Estás tú esta, tío? La decisión ya está tomada. La verdad que fueron muchos años que jugué al fútbol y le agradezco esta profesión por todo lo que me dio. Ні, рішення було безповоротним і остаточним. Я багато років грав і я дуже цій грі завдячую всім. А зараз просто вже інший час настав. Тепер я в іншій ролі. Va molto bene, sono felice, sono contento. Credo che la cosa più importante per me adesso imparare tutto quello che posso. È un mondo nuovo. Ci sono tanti progetti in futuro. Mi auguro di rendermi utile soprattutto per il bene dell'Inter. Та взагалі нормально, добре все, хоча, звичайно, доведеться ще багато чого навчитися, але це я дуже добре усвідомлюю, але сподіваюся на те, що все буде гаразд і що я ще зможу бути корисним для своєї команди, для свого клубу в новій ролі. Ringrazio la parola di Andrea Shevchenko e speriamo che alla fine sia così. Ну, я йому дуже вдячний за такі слова і сподіваємося, що так воно і буде насправді.